Ведучий Павло Васильєв разом із командою програми «Соціальний патруль» допомагає мешканцям Запоріжжя у найболючіших питаннях. Абсолютно ніхто нічого не робить. Програма, яка не просто розповідає про проблеми, кусками вже звалюється просто, а вирішує їх. Ми чекали років 5 якогось результату. Тут буквально на следующий день начались роботи. Щочетверга о 19:45 усе, що заважає спокійно жити запоріжанам, буде невідкладно вирішено. Звертайтеся до нас за телефоном 213-4605 чи у соціальних мережах. І ми невідмінно допоможемо.